Неприйняття народними обранцями України державного бюджету на наступний рік поставило в скруту місцеві громади. Бюджет зараз не прийнятий, тому фінансове управління працювало дві доби вночі і підготувало, порахувало видатки першого кварталу по 1,12 цього року на перший квартал. Будемо складати тимчасові кошториси і працювати до прийняття бюджету точно, січень точно, по тимчасовим кошторисам. Таке рішення міські депутати схвалили практично одноголосно. Також розглянули програму соціально-економічного розвитку міста на наступний рік. Це програма економічного і соціального розвитку має назву условну Наталії Королевської. У мене є мрія. Програму будуть приймати після затвердження міського бюджету, тому у депутатського корпусу є час на внесення своїх пропозицій. Треба попрацювати, може зменшити все ж таки видатки на реконструкцію прокуратур, судів і все ж таки збільшити видатки шкіл і дитячих садочків. Підприємець Олександр Байдак знову не зміг зайняти депутатське місце в сесійній залі. Обов'язкове виконання вами та секретарем міської ради обов'язків своїх і зачитання цієї повідомлення про визнання мене обраним депутатом. Надання мені цього статусу, надання мені документів і картки для голосування. Депутати не дали слова представнику виборчої комісії та вирішили почекати судового завершення цієї резонансної справи. Якщо виграєте в суді, займайте це місце, голосуйте і все. А зараз Сумська міська рада не надає слова представнику територіальної виборчої комісії. Можете подати на мене особисто в суд за те, що я не виконую якісь вимоги начебто чинного законодавства. Все. Депутати проголосували за низку господарських питань. На цьому і завершили черговий пленарний рік. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ.